Міра Припасник, координатор озеленення планети у Львівській області. Місією озеленення планети є висадка 100 мільйонів дерев на протязі наступних 3 років. Також даний проект є міжнародним і до нього долучаються ще 100 країн світу. Відповідно, ці 100 країн світу вже в період до 20 квітня висаджує кожна країна свої дерева. Ці дерева будемо ми підраховувати і таким чином фіксувати рекорд. Ми – компанія «Мірничий», займаємося геодезією, геологією та лазерним 3D-скануванням. Ми допомагаємо у реалізації даного проекту, оскільки ми дбаємо про екосистему нашої планети. Ми зустрілись біля траси в зручному місці, нам провели інструктаж по техніці безпеки, по безпосередньо висадці дерев. Раніше ми такого досвіду не мали. Ми разом за цілий день висадили біля 100 дерев, але, звісно, під керівництвом лісників. Ми вдячні нашим екосвідомим партнерам, які підтримують ініціативу Greening Planet, а особливо тим, хто з нами продовжує це робити вже з року в рік. Дякуємо!